Волинський обласний госпіталь ветеранів війни приймає благодійників. Представники НАК «Нафтогазу України» завітали до медзакладу з цінним подарунком. Апарат щілинної лампи, який дозволяє провести мікроскопічне обстеження ока, вже з наступного тижня запрацює у неврологічному відділенні. Старий вийшов з ладу кілька літ тому. Виявляються запальні процеси, почервоніння, наявність сторонніх тіл, травми ока, крововиливи. Визначення стану ока проводиться на цьому апараті. Ціна питання – 160 тисяч гривень. Лікарі зізнаються, самі б техніку навряд чи купили б. Її придбання – результат співпраці з соціально відповідальним партнером. До речі, «Нафтогаз» передає до Луцька необхідне медостаткування уже не вперше. Співпраця така дуже чітка. Просимо, нам кажуть, можуть допомогти, не можуть, що можуть купити. І все це привозиться в госпіталь, і воно працює на благо наших, в першу чергу, учасників АТО. Гайдарівець Андрій Омельчук у госпіталі ветеранів війни підліковується двічі на рік. Чоловік має контузію, скаржиться на часті головні болі і слабкий зір. Розповідає, раніше, аби пройти очну діагностику, мусив відвідати не одну клініку. Цей апарат дає можливість через око діагностувати інші хвороби, такі як цукровий діабет і так далі, тобто їхню динаміку розвитку і тому подібне. Тобто, ну, це слава Богу, ми якось приводимо це обладнання у відповідність до вимог нинішнього часу. Не те, що там треба буде кожному було раніше бігати по чи в обласну лікарню, чи в міську лікарню. Тепер, принаймні, тут є все це на місці. Супер. Купівля апарату стала можливою завдяки тому, що співробітники «Нафтогазу» щомісячно віддають на благі цілі свій одноденний заробіток. Так, за 4 роки російської агресії на Донбасі небайдужі перерахували на армію понад 34 мільйони гривень. З Волинським госпіталем ми співпрацюємо вже з 17-го року. І з 17-го року ми вже поставили обладнання за рахунок співробітників «Нафтогазу» більше, ніж на мільйон гривень. Ми знаємо, як багато людей саме з Волині пішли воювати, захищати нашу вітчизну на схід. І ми розуміємо, що тут сконцентрована велика кількість саме бійців, яким потрібна допомога. І ми познайомилися з главврачом і почали з ним співпрацю. Окрім госпіталю на Волині, працівники «Нафтогазу» за власні кошти купують обладнання та ліки для військового медичного центру Північного регіону Ірпінського, Білоцерківського, Маріупольського, Житомирського та Дніпропетровського військових шпиталів.